Доброго дня. Пропоную обговорити одну важливу теорему з курсу диференціальних рівнянь з загальненням, а саме теорему існування єдиності неперервних розв'язків. Сьогодні 9 квітня 2020 року. За розкладом повинна бути лекція по нашому курсу, але вимушений зробити її дистанційно, тому що карантин з приводу коронавірусу продовжується, на жаль. Отже, нас цікавить диференціальні рівняння з загальненням різних типів. Ця теорема застосовується як до зосередженого загальнення, до розподіленого загальнення, може бути мішані, тобто одночасно рівняння можуть бути як зосереджені, так і розподілені загальнення. Але для того, щоб не доводити для кожного типу окремо, ми запишемо всі ці типи в одному загальному вигляді і будемо доводити вже для загальної ситуації. Для того, щоб це зробити для запису, нам знадобиться ось таке позначення x з індексом t внизу. Це позначення дуже легко розуміти геометрично, що це таке. Якщо в нас є графік функції x від t, ми вирізаємо із цього графіка частину, яка проєктується на відрізок довжиною r. R – це наша найбільше загальне. І ця частинка перенесена на базовий відрізок мінус r 0. Це вже у нас функція від мінус r до 0. Записується наступним чином. X індексом t знизу – це функція від нової змінної θ, яка задається, визначається ось такою формою xt плюс θ. Геометрично це дуже зрозуміло. Для різних t це завжди буде функція на одному і тому ж інтервалі мінус r0, але вирізаються різні частини. Для того, щоб простіше запам'ятати, давайте уявимо, що ми в потязі дивимося віконце. Віконце у нас ось тут довжини r, правий кут у нас 0, це відповідно мінус r, і коли потяг рухається, відрізок довжини r, ось так, він теж рухається, і ми бачимо в цьому чудовому віконці різні частинки небосхилу. Ця частинка рухається разом з потягом, і ми бачимо, що таке x з індексом t внизу. Нам знадобиться класичний простір неперервних функцій, а ми його будемо позначати, якщо мова буде йти про базовий відрізок мінус r, будемо просто писати c. То нижче, всюди, де ми будемо бачити c, це скорочений запис цього простору неперервних функцій. І розглядаємо якусь функцію f, яка задана на підмноженні декартового добутку r на c. R – це множина дійсних чисел, а c, як я вже відмітив, це простір неперервних функцій. І нас цікавить ось диференціальне рівняння загальне. На це вже записано в одному універсальному та універсальній формі. Отже, тут для тих, хто не був знайомий з цим позначенням, декілька прикладів. Я зараз не буду витрачати на цей час. Для тих, хто це знає, можна пропустити. Для тих, хто не знає, можна зупинити відео і трошки цього часу присвятити тому, щоб розібратись у цих прикладах, в цих позначеннях, а вже потім переходити до теореми. А ми, власне, переходимо до типу
розв'язку, а саме до неперервного розв'язку. І чітке визначення нас цікавить. Звичайне визначення розв'язку, який розпочинається в початковій функції φ, тобто неперервний розв'язок, він продовжує нашу початкову функцію неперервним чином. Якщо все розпочинається в точці сігма, то відповідно рівняння задовільняє, починаючи з цієї сігми, а на відрізку сігма мінус r сігма розв'язок повинен співпадати з початковою функцією φ. І ми, власне, тепер маємо вже задачу каші, наше рівняння і додатково ще початкові дані. Тепер вже ці початкові дані – це функція φ. І нарешті формулювання теореми. Нехай омега, якась відкрита множина в просторі добутку r на c, функція f, яка задає праву частину нашої системи, нашого рівняння. Ця функція сама діє із множиною омега в Rn і задовольняє двом умовам. Перша функція неперервна на омега, і друга умова вона ліпшиться за другий звук. Тоді теорема стверджує, що існує таке додатнє альфа, відповідно єдиний неперервний розв'язок задачі каші 2 на відрізку сігма мінус r, сігма плюс альфа. Тобто розв'язок, що розпочинається в точці сігма φ. Сігма – це дійсне число, початковий момент часу, φ – це якась неперервна функція нашого простору c. Доведення будемо доводити для часткового випадку сігма дорівнює 0, хоча в загальному випадку так само все. Отже, звичайно, перший крок. Ми інтегруємо наше рівняння і переходимо від диференціального рівняння до інтегралу. Це так само, як і для звичайного диференціального рівняння. Далі розглядаємо допоміжну функцію φ. Ми продовжуємо нашу початкову функцію φ. Ставимо φ в нулі і позначаємо це неперервне продовження φ з рисочкою. І далі робимо заміну змін. Ми переходимо від х до y. Φ з рисочкою відома функція, тому що початкова функція φ нам задана, відповідно φ з рисочкою визначена формулою 4. Таким чином, для кожного х відповідаємо заміна змін, нова змінна y. І х у нас задовольняв рівняння 3. Відповідно, y після введення φ рисочкою повинно задовольняти рівняння 5. Тепер на множині А велике, яка ця множина визначається для двох параметрів додатніх альфа і бета. Альфа ось тут задіяна в нашому відрізку, а бета – це така стала, яка контролює норми наших вектор функцій y від t. І на цьому просторі, до речі, треба довести, що це повний метричний простір з нормою простору неперервних функцій. Ми розглядаємо оператор t. Оператор t задається формулою 6. Якщо придивитись, то це права частина формули 5. І наша ціль знайти y, який задовольняє 5, як легко бачите, це нерухома точка оператора t. І треба нагадати вам, що таке нерухома точка. Нерухомою точкою відображення f називається такий x, що f від x дорівнює x. І ще нам знадобиться
визначення стискаючого оператора. Ви його також бачите і, мабуть, добре знаєте. Нам знадобиться відома класична теорема, принцип стискаючих відображень. В кінці лекції буде список літератури, ви там знайдете в першій і в другій книжці конкретні сторінки, де можна знайти доведення цього принципу. Цей принцип каже, що кожне стискаюче відображення, що визначене на повному метричному просторі, має єдину нерухому точку. Наша ціль показати, що наш оператор Т діє з простору А в Q в себе, в той самий простор, та є стискаючим. Таким чином ми знайдемо нерухому точку. Отже, легко оцінити різницю між образами оператора та набору функцій y1 і y2. Таким чином ми отримуємо оцінку 7. Так само легко оцінити значення норми t від y. До речі, ось тут у нас є супремом, який скінчений завдяки теоремі Вірштраса. Детальніше я пропоную зупинити, поставити на паузу відео і акуратно подивитись на ці оцінки. Якщо ми виберемо достатньо маленькі бета і альфа, аби виконувалися ці дві оцінки, то в цьому випадку наш оператор буде діяти із простору А в Q в той самий простор та буде стискаючим. Отже, застосовуючи теорему принцип стискаючих відображень, ми отримуємо існування єдиної нерухомої точки оператора Т, яку позначаємо Y. Функція x, ця нерухома точка плюс φ з рисочкою, буде тим самим розв'язком задачі Каші, яку ми з вами шукали. Отже, доведення достатньо просте. Я раджу, якщо потрібно, ставити на паузу відео або повертатись, перевіряти оцінки. І що ми можемо зробити далі? Можна вправи зробити, перевірити, чи можна застосувати ці теореми для наступних задач Каші, з'ясувати, на яких відрізках для кожної задачі Каші ми отримали за допомогою цієї теореми розв'язки. Ну і легко побачити, що формулювання теореми є прямим загальним стандартним теоремом для звичайних диференціальних рівнів. А саме, коли загаювання дорівнює 0, наш відрізок мінус R0 вироджується в одну точку, відповідно простір С вироджується просто в Rn. Це стандартна класична теорема для звичайних диференціальних рівнів. Тож, якщо будуть питання, можете надсилати на звичайний email. Тут ви бачите посилання на літературу. В основному 4 книжки відомі і також методичний посібник 2004 року. Бажаю приємного навчання.